боротися шляхом перемовин. Мер Одеси Геннадій Труханов запропонував переконливо попросити орендарів не заставляти пляжі порожніми топчанами. Наприклад, лежаки можуть бути складені в одному місці та встановлюватися окремо для кожного охочого після оплати. Про інші методи впливу на приватників мови не було. За словами міського голови, одесити мають право безперешкодно та безоплатно відпочивати біля моря, але важливо й підтримувати малий та середній бізнес у курортній зоні. Собрать всех арендаторов и провести с ними встречу, на которой убедительно попросить их о том, чтобы услуга, которую они предоставляют, платная услуга на территории пляжа арендованной, была ненавязчивой. Минулого року проблема відсутності вільного місця на пляжах призвела до конфліктів та акцій протесту. Одесити не бачили сенсу заставляти територію топчанами, на яких ніхто не відпочиває. Цьогоріч в оренду приватникам нададуть 48 пляжів. З них місто планує отримати 10-12 мільйонів гривень орендної плати.